Наш європейський порядок денний передбачає те, що ми очікуємо, що до кінця поточного року всі країни, члени Європейського Союзу, ратифікують угоду про асоціацію з Україною. І сподіваюся, що референдум, який буде проводитись в Нідерландах, не стане перешкодою на шляху просування України до Європейського Союзу. Для громадян України дуже важливо, щоб Україна отримала право на безвізові поїздки до країн-членів Європейського Союзу. І та технічна робота, яка виконується урядом України разом з Європейською комісією, дозволяє говорити про те, що моніторингова місія має всі шанси для видачі позитивного результату щодо просування України до безвізового режиму. І що це рішення буде базуватись виключно на технічній інспекції відповідності України всім критеріям для отримання безвізового режиму, а не на будь-яких політичних мотиваціях. Третій пункт – це угода про зону вільної торгівлі, яка повинна набути чинності 1 січня наступного року. Це угода між Україною і Європейським Союзом, і жодна третя країна не повинна мати право на те, щоб впливати на чинність цієї угоди. Я веду мову, в першу чергу, про Російську Федерацію.